День добрий в Україні. Вітаю вас, шановні глядачі. З вами знову я, Славко Пащук. Нині наш урок буде про трохи дивних та містичних людей з Гуцульщини, а саме про мульфарів. Перш ніж почати молоти всілякі небилиці про тих чарівників з гір, я вже вкотре розкреслюю свій формат відомим добре вам чином. Роблю я це для того, щоб мені було легше закомпонувати головних діючих осіб. Першочергово візьмусь пропрацьовувати дівчину на передньому плані, котрій наш мульфар буде справляти старе і дуже сильне примовляння, аби вигнати нечистого духа. Ми з вами всі молоді і, в принципі, мало що пам'ятаємо про цих древніх ворожбитів з Карпат. Ну, або ж ви майже ніде і не здибите ніяких ні записів, ні інформації про цю древню і колоритну культуру гуцулів. Назвались так магічні карпатяни від слова «мольфа», що значить «зачарована річ». Це наше гуцульське слово. Тобто в кожного мульфара має бути такий ритуальний предмет, за допомогою якого він буде чинити свої магічні ритуали. Мольфою в гуцулів могла бути будь-що. В принципі, що виникло в результаті або якихось надприродних явищ, або ж до того предмету доклав руку якийсь відомий чарівник чи мульфар. Ну от найпоширеніша річ – то так зване громове колесо, яке виготовлялося з деревини дерева, в яке ввалила блискавка. Але все те, що я вам оповідаю, то штуки такі, про котрі не варто говорити вслух. Отож, інформацію про них шукайте самі в інтернеті або де знаєте. Як і відьми, так і мульфари у народних преданнях ділилися на добрих і поганих. Хоч гуцули їх називають не добрими і поганими, але, власне, добрих називають сонячними, а злих називають місячними. В древніх карпатських селах ви можете часто спитати старих людей і вам скажуть, де живе найсильніший мульфар в районі. Але ніхто вам не скаже точно, як його здибати. Або за потоком Петрос, або в старих горганах, чи за горою Плоскою, чи за Моколчавськими сінокосами. Хто його знає, де вони живуть? Останній із знаних публічно мольфарів, який офіційно говорив, що він мольфар відкрито, був вбитий влітку минулого року. Звався цей дядько Михайло Нечай. І про нього ви можете знайти відомості або в мережі, або подивитися в ютубі фільм, в якому він сам докладно оповідає про побут гірських чарівників. Нашій демоном покрученій панянці я малюю зведені судомою руки. Бо насправді нечистий ніколи не виходить з людини легко. Він вивертає суглоби, крутить шию і намагається всіляко скалічити людину. Для малювання кисти я дуже часто використовую референс. В даному випадку я використовував фотографію свою власну, на якій скорчив руки, подібно до нашої героїні. А для малювання руки мульфара я використовував референс, який мені представив Андрій Приймаченко. Попозував мені, дякую йому. Думаючи про наших українських чарівників, я відразу згадую нашого класика Михайла Коцюбинського, ну і його незабутній твір «Тіні забутих предків». Згадайте, от як кричать до мульфара сотні душ з міхами граду з тої громової хмари. Ось де справжня влада над силами природи. Шкода, правда, що в одноіменному фільмі Параджанова так мало часу приділили цим містичним людям. Обов'язково, як будете мати час, перегляньте це геніальне кіно, відчуйте всю красу, музику гір, їх велич.
Нашому мальфарові я малюю густі сиві вуса та біле волосся. Звичайно, в чорно-білому варіанті так це не передати, але я зумисно не наводжу його риси обличчя надто сильно, і в порівнянні з нашою героїнею, яка знаходиться на передньому плані, він буде видаватися ще більш містичним. І така легка димка буде характеризувати його як сонячного мальфара. Подібний прийом я використовую, коли малюю кисть його руки. Я спеціально роблю її непропорційно великою, аби надати їй більшої потужності і магічної дії. Пригадую ще з своїх студентських старих років і один наш піший похід до Карпат. Ми були біля масиву Пешконя, коли з товаришами раптом на одній з полонин здибали декількох гуцулів. Ну і так розговорилися, спиталися ще, якось ми до них поставились не дуже шанобливо і так трохи зверхньо. Не повірите, на вечір з гір зійшов густий туман і ми заблукали. І причому пішли ми в блуд аж на 4 дні. То виходили до Прислопа, потім навертали до Колочави, потім знову виходили в районі Стримби. І так по колу в туманах і мжичках. Дуже було тяжко і доволі страшно. Повірте, коли ви блукаєте в 4 смереках, як той дурень, то відразу розумієте, що з горянами все-таки ліпше не жартувати. Наш мальфар буде тримати в руках свого заговореного кота, який є провідником між двох світів. Тому в обраді вигнання без нього ніяк не обійтись. Як ви знаєте, коти шанувалися навіть в Єгипті і вважалися священними тваринами. Малювати кота насправді дуже легко, це коло. Потім в ньому намічаємо два великих круглих ока, два вуха, ось вам і кіт. Це, звичайно, жарт був. Як малювати кота, можливо, я розповім вам в своїх наступних відеоуроках. Кіт в нас звичайний, не чорний, строкатий. Звати кота Мурчик. Thank you.
Ну що ж, домальовуємо дівчині другу руку і будемо закінчувати. Пускаємо трохи містичного диму з її очей. Перед початком акту екзорцизму чарівник дивиться через громове колесо на дівку і вже потім починає промовляти. Отак, бережіться перед лихим, а добрий вас нехай сам здибе.